Про ситуацію на Південному фронті розпитаю Наталю Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пані Наталія. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! І почнемо з оперативної ситуації. Як ця ніч минула на південному напрямку? Залишається обстановка в нас досить складною, але все ж таки ця ніч характеризувалася деяким зниженням напруження, скажімо так, менше атак було від ворога. Певним чином цьому сприяла погода. Зараз врівновага починається тепла і холода, і більш-менш така туманна погода не дає особливо над понад річкою проглядати добре місця ураження, саме тому активність ворога трошки зменшується. Тим не менш, шторм в морі вщух, і корабельне угруповання ворога нарощується. Зокрема, збільшилася кількість ракетоносіїв. На даний час ми фіксуємо 3 ракетоносії, 2 з яких надводні і 1 підводний. В такому випадку сумарний залп калібрів може сягати 20-х. І вірогідність ракетного удару зростає, загроза дуже висока. Треба усвідомлювати, що ми відстежуємо і активність ворожої авіації, наразі вона низька, але ситуація може змінюватись досить динамічно. Що стосується активності авіації навколо лінії фронту, зокрема, тут вона залишається як одним з пріоритетних напрямків зміни тактики ворога. Вони продовжують використовувати керовані авіаційні бомби вздовж лінії фронту. Нагадаю, ці снаряди можуть атакувати ділянку в декілька десятків кілометрів від місця пуску, а літаки намагаються не наближатися в зону ураження нашими силами протиповітряної оборони. Саме така підступна тактика наразі у ворога в пріоритеті, оскільки на лівому березі наші зусилля по зачищенню їх позицій досить ефективні. Їм складно використовувати артилерійське озброєння, і вони намагаються замінити це ось такими авіаційними атаками. Вони відтягують свої арсенали, чи що мається на увазі, що їм важко артилерію застосувати через влучність наших артилерістів по їхніх позиціях, де вони зберігають боєприпаси? Так, вони позбавились багатьох складів з боєприпасами завдяки нашої вогневої роботи і відчувають такий голод снарядний певний. Їм складно розташовувати свої вогневі позиції в цій смузі, оскільки наші влучання досить ефективні. Саме тому ми спостерігаємо, що вони багато маневрують, постійно переміщуються і вишукують нові місця розташування. А це витрачання часу і, зокрема, у зв'язку з цим доводиться міняти і тактику, тому що використовувати мінометне, артилерійське озброєння дуже складно в таких умовах. І до добрих новин, які ви напередодні озвучували, це те, що після вибухів у Джанкої ви говорили, що запасів ракет класу «Калібр» у росіян відчутно поменшало. А нині змінилася ситуація чи ні? Вочевидь, імовірно, використовувались інші способи доставки, і ми не можемо виключати, що зараз присутність ракетоносіїв, зокрема надводних двох, це споряджені ракетоносії, можливо, не в повному обсязі, але все ж таки їх наявність на службі може сигналізувати про імовірність ракетної атаки. Чи вони в бойовій готовності, чи не в бойовій, чи вони постійно в бойовій готовності? Як розрізнити? Так, дійсно триває війна, і вони постійно в бойовій готовності, зокрема, коли виводяться на бойове чергування, це вже ознака того, що вони готові до застосування. Ви повідомляли також, що росіяни постійно змінюють місце дислокації. А що це за рухи? Це ротації. Якщо ротації, то які підрозділи вони нині задіюють? Це більш кадрові військові чи здебільшого сформовані з мобілізованих? В цілому південний напрямок для них зараз як місце, де відбувається відновлення підрозділів, які потерпають на сході.
І в цілому це така більш інженерне облаштування, це більш силові підрозділи, але не можна їх недооцінювати. Вони готові до застосування. Це мішані підрозділи, там є і штатні, і нещодавно мобілізовані. Незважаючи на те, що дійсно морально-психологічний дух в них край низький, але все ж таки триває постійна робота там таких спеціалізованих загонів, як Росгвардія і загородзагони, які утримують їх на позиціях для того, щоб не було масової втечі і дезертирства. Хоча вона є і в досить таких переконливих цифрах, вони продовжують вишукувати серед місцевих тих, хто полишив позиції із своїх недовоєнів, і завдяки цьому серед місцевого населення постійно проводяться такі поліцейські методи впливу, оскільки виявляються не тільки свої дезертири, а й лояльно налаштовані до України громадяни місцеві. І влада закликає жителів Херсонщини евакуюватися. А наскільки загалом нині там складна ситуація, небезпечна, чи вона загострюється? Ситуація досить складна, не можна казати, що вона критично загострюється, але наявність обстрілів, щоденних обстрілів, це все ж таки для мирного населення ситуація дуже нетипова, скажімо так, і якщо є можливість евакуюватися, це краще зробити, зокрема, мова йде про населені пункти, які безпосередньо на узбережжі знаходяться, які в максимальній зоні досягання і ураження відповідно, оскільки дійсно ворог застосовує, наприклад, ось ці самі керовані авіаційні бомби, у яких дуже велика потужність і вибухова хвиля, і б'ють вони, зокрема, по конкретно цивільних об'єктах, намагаючись знищити економічну потужність регіону, знаючи, що Херсонщина – це аграрний регіон, дуже багато влучань є по полях, там, де приводиться в детонування, залишені їх так звані сюрпризи, які вони покидали, коли виїжджали з правобережної Херсонщини. І дуже складна ситуація, дійсно, з розмінуванням, з проведенням стабілізаційних заходів, оскільки площі замінування надзвичайно великі, об'єктів замінування дуже багато, і незважаючи на те, що вибухотехніки працюють фактично 24/7, все ж таки ще дуже багато роботи, і прикладів підриву мирного населення, на жаль, теж досить багато, як і вчорашні, коли електромонтери дійсно підірвалися на такому одному з таких приладів. Тому саме і звернення до населення, якщо є можливість виїхати, дати провести всі стабілізаційні заходи, нормалізувати бойову ситуацію, і потім будемо раді повернення. І щодо Миколаївщини. Учора на Миколаївщині ввечері була загроза обстрілу. На щастя, минулося без уражень. Але днями мінометами вдарили по береговій лінії Очаківської громади. Як там змінюється ситуація? Ситуація стабілізується, оскільки наша продуктивна робота по Кінбурнській косі має хороші результати. Зокрема, за минулу добу жодного обстрілу навіть на Дніпробузькому, по акваторії Дніпробузького лиману не було. Це говорить про те, що у ворога дійсно суттєвий голод боєприпасів на той ділянці місцевості. Їм важко туди підтягувати резерви, навіть вже тому, що ми намагаємось брати під контроль не тільки частини самого півострова Кінбурнська коса, а й сполучення з материком, там, де ворог використовує ці маршрути для підтягування боєприпасів і озброєння. Відпрацьована нами, скажімо так, західна частина Кінбурнської коси вже досить пустинна, що стосується присутності ворога, але ближче до материку вони ще ховаються за місцевим населенням в тих сілах, які там є. Але робота продовжується, і впевнена, що дуже скоро ми зможемо говорити про дуже позитивні результати. Буду чекати, і знову ж таки дякую вам, що, як завжди, в ранковий час ви знаходите можливість до нас доєднатися. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.